Двох сумчан правоохоронці затримали після пограбування продуктового магазину. В автівці зловмисників поліцейські знайшли рукавички, гроші, пневмоножниці для перерізання металевих ґрат і лом, за допомогою якого вони і змогли відкрити двері до магазину. Затримали працівники поліції. За що, скажіть, будь ласка? Предположительно, за якісь преступления. Була якась орієнтировка, мабуть. Тому і задержали. Я буду все слідство за кражу. З магазину. Як з'ясували правоохоронці, чоловіки займалися крадіжками майже 2 роки. І раніше були неодноразово судимі за аналогічні злочини. Працювали епізодично і обережно. Із магазинів викрадали продукти харчування, цигарки та гроші. Наразі вони затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Встановлюється причетність їх до скоєння аналогічних злочинів на території міста Суми. За крадіжку та незаконне проникнення до приміщення їм загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. За матеріалами Головного управління Нацполіції в Сумській області – АТВ.